Пані та панове, в цей день рівно 6 років тому у Сімферополі відбулось найбільше зібрання на підтримку цілісності та єдності нашої держави. Шануючи мужність та героїзм усіх учасників мітингу, сьогодні мною підписується указ про День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Цей день буде відзначатися щорічно 26 лютого. Повернення Криму до України – це не просто моя мета як президента або позиція як громадянина України. Це не тільки наша спільна мрія, це запорука безпеки на планеті. Це відновлення віри дійсно у міжнародне право та віри у справедливість.